вітаю усіх, хто приєднався до нас у прямому ефірі. Це програма «Топ-тема» і сьогодні з вами працюю я, Марія Савчук, і тема нашого ефіру – підготовка Рівненщини до зими. Попередня зима була дуже специфічною саме через потужні снігопади і складні погодні умови. Чи враховують такі катаклізми під час підготовки до зими цього року? Що вже зроблено та на що покладають максимум зусиль під час підготовки? Саме про це говоримо із першим заступником голови ОДА Сергієм Подоліним. Пане Сергію, вітаю вас. Добрий вечір. До нашої розмови можете долучатись і ви. Номер телефону у студію 096-496-400. Також залишайте свої запитання та коментарі під трансляцією в соціальній мережі Facebook. Ми їх обов'язково зачитаємо для нашого гостя. Пане Сергію, можливо, трішечки не по темі, але хотіла би розпочати із саме останньої інформації в Фейсбуці вашому. Ви сьогодні відвідали Клеванську районну лікарню імені Вервеги. Яка там ситуація? Я сьогодні дійсно там був, і мене вразила та ситуація, що сьогодні ми постійно, і державні органи влади, і свідомі лікарі говорять про вакцинацію. От я прийшов в лікарню, в комбінезоні з захистом, і дивився на тих людей, які там знаходяться. І от вразила дуже ситуація, коли лежить старший мужчина на кислороді, і питаю лікарів, як ситуація? Каже, не виживе. День-два. Підходжу до іншого вікна. Жінка теж лежить, теж на кислороді. Як ситуація? Не виживе. День-два. Розумієте, як це вражає? І питання, а чому? А тому, що не вакциновані. А чому ще? А тому, що не своєчасно сімейний лікар звернулася до сімейного лікаря і втратили час. Тому візит був такий у мене враженням того, що те, що ми робимо правильно. Але от ці речі я хочу наголосити, щоб глядачі зрозуміли, що сьогодні вакцинація – це єдиний спосіб зберегти життя. І ті факти захворювань, які сьогодні є, навіть людей, які провакциновані двома дозами, вони проходять легше, і люди виживають, і люди здорові. Саме такі випадки, про які ви говорите, на жаль, запрограмувати чи запланувати неможливо. І вкотре наголошується про те, що самолікування саме шкідливе для здоров'я. Головне – вчасно звертатися за кваліфікованою допомогою. Та чомусь розуміють про це не всі. Що ж, перейдемо до теми, власне, заради якої ми сьогодні тут. За 7 днів розпочинається календарна зима, і хотілося б поговорити про те, наскільки область готова до приходу цієї білої красуні. Вчора ми мали можливість насолоджуватися першим снігом. Чи це для когось це була радість, чи не стало це проблемою саме в північних районах? Сьогодні перший сніг був приємний на цій території області, і північ дійсно отримала більше першого снігу. Але що стосується підготовки до зими, що стосується це дороги в першу чергу, все гаразд. Сніг випав, сніг розтав, діти порадувались першому снігу. І скажу відверто, що ми спокійні, ми знаємо, що ті речі, які сьогодні здійснює в управлінні обласна державна адміністрація, вони є прогнозованими і гарантовані тому, що Рівненщина цю зиму пройде достойно, без катаклізму. Ви сказали про те, що сніг розтав. От хотілося б вас запитати, якби він не розтав, чи були б вже комунальні служби готові до того, щоб сьогодні ліквідувати комунальні служби проблеми? Готові в області, тому що є досвід у нас управлінчий, як ми іноді говоримо. І ми почали підготовку до зими після завершення зими 2020-2021 року. Тому ті речі, які потрібно здійснювати, вони були проведені, ті заходи, до жовтня місяця. Відповідно, контроль, постійні наради з тими, хто причетний. І станом на сьогодні більше 100 одиниць техніки заготовлено у нас, які працюють. Є техніка в будівельно-дорожних організаціях, є техніка у підрядчиків. У нас заготовлено більше 20 тисяч тонн сумішей. Це і соль, це і пісок, і олівців. Ми розуміємо, як це робити, ми розуміємо, як це контролювати. І головне для нас, щоб та вертикаль, яка відповідає за цей напрямок області, ефективно спрацювала. І тут більше людський фактор, тому що кожен на своєму місці має розуміти свою відповідальність і, відповідно, якісно, професійно реагувати на ті ситуації, які можуть виникнути під час зими.
Про техніку, яка, власне, займається розчищенням доріг від снігу, ми трішки згодом поговоримо більш детально. Насправді, це ж не лише очищення доріг від снігу, підготовка до зими, а це і теплопостачання. І от хотілося б сьогодні вас запитати про те, чи всі населені пункти в нашої області, в основному такі заклади, як садочки, школи, лікарні, готові до зими саме до теплопостачання? Ми готові. У нас всі садочки, лікарні, в першу чергу, забезпечені паливом. Ми повинні розуміти, що сьогодні в області є багато об'єктів, які працюють на альтернативному паливі, тобто на деревині. Відповідно, за якість тепла несе відповідальність власник. Це в основному голови територіальних громад, де є обласні заклади, це обласні керівники. В місті місто сьогодні можу задекларувати, що область готова, і ті випадки разові, які можуть виникати, в принципі, ми, коли не реагує місцева влада, були в нас випадки вже в цьому сезоні, ми оперативно інформує нас в першу чергу керівник адміністрації, на якій районі, де знаходиться той чи інший соціальний об'єкт. Ми реагуємо, у нас були такі випадки, зреагували, все працює. Тобто все під контролем? Так, все під контролем. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні для вас працюємо наживо, тож ви можете долучатися до нашого діалогу з паном Сергієм за номером телефону 096-496-400. Також залишайте ваші коментарі та запитання. Ми чекаємо вашої активності. Пане Сергію, давайте з вами от, власне, і розкладемо по поличках, які комунальні служби відповідають за те, щоб були очищені дороги нашої області? Сьогодні у нас є підрядні організації, це форма власності не державна, тому що були проведені певні тендера. Є СКП, така організація, яка має великі об'єми. Також є організації, які 4 організації, я за браком, думаю, часу нашого ефіру не буду їх називати, які будуть працювати на місцевих дорогах. Хочу сказати, що в області за стан доріг, які мають державне значення, відповідає служба автомобільних доріг, за ті дороги, які знаходяться в населених пунктах, в районах, відповідає УКБ Рівненської облдержадміністрації. Тому відпрацьовано, і ще хочу наголосити, що сьогодні ми пішли в роботі з підрядниками більш практично, укладаються договори не на один рік, як було раніше, а як мінімум на 3, для того, щоб організація, яка розуміє, що вона буде працювати 3 роки в області, могла планувати свою діяльність, відповідно, і закупати чи брати в оренду ту чи іншу техніку, матеріали і, в принципі, головне – формувати тих людей, які будуть працювати на цій техніці. Ви вже сьогодні називали цифру про те, що 111 спецтехніки буде залучено для того, щоб можна було проїхати безпечно тими чи іншими дорогами. Це мається на увазі ті обласні, які служба автомобільних доріг займається, чи і ті, хто УКБ? Це і ті підрозділи, які відповідають за державне значення, це служба автомобільних доріг, а також УКБ. А техніка знаходиться в тих організаціях, які експлуатують і відповідають за дороги взимку в області в цьому сезоні, але у них договори, як я наголошував, на 3 роки є, і вони знають, що вони будуть працювати цей період в області. Плюс у нас є ДСНС, там є підрозділи, які мають спецтехніку. І як були випадки, коли великі снігопади в минулому році і були заметені населені пункти, нам на допомогу приходили наші військові. Там є великі бати, великі машини, які технічно справляються з тою негодою, яка може критично бути на території Рівненщини. Якщо, до речі, говорити про підрядників, якщо я не помиляюся, їх дані можна знайти на сайті ОДА. Там, по-моєму, дані є на сайті ОДА, і на сайті ОДА є контактні телефони для громадян області, які можуть бути почуті у випадку тих.
тих проблем місцевих, локальних, які будуть під час негоди у нас на території? Звичайно, не хочеться говорити про погане, але, наприклад, до минулорічної зими все-таки багато населених пунктів були настільки заметені, що навіть не те, що швидка не могла чи пожежна добратися, навіть хліба людям не могли довести. Якщо, наприклад, так трапилось, що замело те чи інше село, куди можуть люди звертатися? Ну, в першу чергу, до керівництва територіальної громади. Кожен з них отримав алгоритм дій взаємодії як з обласним управлінням служби автомобільних доріг, так і з УКБ. Відповідно, у нас в обласної державної адміністрації є департамент по цивільному захисту охорони здоров'я, там є фахівці, які теж знають, як реагувати. Я думаю, комунікаційно ми готові. І наголошую, при можливості, дійсно, сьогодні є топ-тема, а це є так, тому що через декілька днів буде 1 грудня. Звертайтесь до голів територіальних громад, до місцевих депутатів і до місцевих органів виконавчої влади. У них є вся інформація, вся як інформація. Потрібно діяти в тій чи іншій ситуації? У них є певні механізми, і є комісії по ТЕПі надзвичайним ситуаціям, і вони знають все, що робити. Я можу відповідати за те, що ми їм довели, ще раз проконтролювали, і на мою думку, готові місцеві органи влади до подій, які можуть бути під час сьогодні. Пане Сергію, ви сьогодні наголосили на тому, що буквально після закінчення минулорічної зими одразу розпочалася підготовка до зими, яка прийде. Якщо враховувати те, що минулого року навіть і техніка була, і підрядники вправно працювали, але не могли справитись саме через велику кількість снігопадів. Якщо ви проаналізували роботу, що зміниться цього року? Які звернули увагу на які недоопрацювання? Ну, перше, коли є стихія, що в Україні, що в інших країнах, це стихія. І є такі речі, де дійсно зупиняються і населені пункти, постачання, дороги. Що ми врахували з досвіду минулого року? Що треба додати техніки. У нас сьогодні є бачення і є та техніка. У нас сьогодні знову ж таки поповнився парк наших служб по надзвичайній ситуації, доволі потужний, і вона нова і працює. У нас, знову ж таки, я наголошую, є у військових агрегати, і ми обов'язково, сьогодні основне завдання, у випадку заметів, як буде працювати екстрена медична допомога. Це якби для нас головне, тому що ми розуміємо, що трапляються ситуації кожен день, і швидка повинна оперативно доїхати до хворого. І, в принципі, все. Ну, враховуючи тим більше таку складну ситуацію із ковідом, ви правильно говорите, що потрібно точно врахувати саме надання екстреної медичної допомоги. Ну, з цього приводу за 2 роки, це відомо жителям Рівненщини, у нас завдяки фінансуванню з НСЗУ, державного бюджету підтримка, обновили ми доволі потужно парк екстрених швидких допомог. Особисто останнє поступлення було це транспорт, який може працювати в місцевості сільської, де важкі дороги. Але що ще змінилося? Я думаю, що з кожним роком, згідно програми президента, ви бачите, скільки будується доріг на Рівненщині. І якісні дороги – це теж безпека, і це краща можливість їх розчищати від снігу, від заметів. Тому що коли дорога і так важко їхати без снігу, коли там є опади, тоді взагалі вона непрохідна робиться. Можливо, якісь іще заходи вживаються, крім того, що снігоочисна техніка, піщано-сольові суміші, не знаю, можливо, якісь щити ставляться додатково? Ну, у нас є карта там, де є перемети. І обов'язково, коли починається стихія, в тих місцях, де на дорозі історично, в зв'язку з погодними умовами, географією території, є намети, ми будемо виставляти такі щити і, відповідно, ліквідовувати потенційну можливість переметів на основних магістралях нашої області. Якщо говорити про дороги Рівненщини, чим саме вони будуть посипатися під час ожеледиці? Я вже називав, це сіль, це пісок, суміші. В принципі, є таке розуміння, що
ми сьогодні озвучили цифру 20 тисяч тонн суміші, але є суміші, які потрібні для великих морозів, є суміші, які потрібні для температур 10-15 градусів, а є суміші, які потрібні до температури там мінус 10. Тому в різних пропорціях вони сьогодні заготовлені. Та, яка потребує найбільших температур мінусових, вона знаходиться в меншій кількості, тому що ми сьогодні, можу вам проінформувати, буквально перед ефіром спілкувався з керівником обласного гідрометцентра і запитував, що там у нас зимою, тому що буде топ-тема. Грудень у нас буде тепліший. Дійсно, січень будуть морози, але поки попередньо з інформацією, це максимум 15-17 градусів морозу. Тому тобто, поки приємно нам чути ситуацію, ви розумієте, що низькі, не дуже великі морози – це економія теплоносіїв, газу, які сьогодні важливо. Дійсно дорогі не за те, що хтось не так робить держава, тому що на світових цінах і в першу чергу в Європі він виріс майже в 4 рази. Мені здається, тема тарифів цього року була надзвичайно гарячою, і в цьому напрямку є над чим працювати. Якщо говорити про піщано-сольову суміш, у Європі давно її замінили на іншу, адже вона, крім того, що шкодить і автомобілям, і взуттю, вона шкодить екології. Чи не обласне управління не збирається вивчати досвід європейський і ми його практикувати тут? Ми вивчаємо європейський досвід, але те, що Європа відмовилась від піщано-сольової суміші, це не так. Не так. Вони є добавки певні, хімічні добавки, які теж піщано-сольова суміш, вона найкраще бореться з ожеледицею і з снігом. Але дійсно залишає після себе ті речі, що треба потім розчистка обочин, трас і так далі. Тобто трошки забрудняє. Що стосується цих речей, ми якби вивчаємо, дивимося, але ще більше скажу, що для великих морозів сьогодні немає кращої суміші, яка є у нас. Це соль, пісок і віців. Пане Сергію, сьогодні в міській раді відбулася робоча нарада і обговорювали ви саме, як буде місто боротися із складними погодними умовами, саме зимою. І, наприклад, була така пропозиція, щоб в складних місцях ставити ящики із відповідними сумішами, от про які ви зараз говорите. Чи немає такої практики на обласних дорогах? У нас є на обласних дорогах практика, яка існує вже не перший рік. У нас є підйоми, у нас є спуски, і під час ожеледиці, якщо не будуть готові участки, якщо буде там не концентруватись певні кількість підсипочних сумішів, тоді буде зупинений рух. Тому на всіх цих відрізках вони є визначені на карті, особисто активно про наслідки непогоди інформується як і гідрометцентром, інформується службою ДСНС, відповідно, патрульна поліція дуже допомагає в боротьбі з стихією. Ми активно реагуємо. Там таке вже є. Тобто все-таки постійно курсує спеціальний транспорт? Є на обочинах, є певна кількість суміш, яка у випадку великого ускладнення, там неможливості чи своєчасного під'їзду техніки, вплоть до того, що водій може встати і, маючи якісь підручні можливості, там маленька лопата чи ще щось, самостійно навіть цю суміш подати, щоб не стати на дорозі. За прогнозами гідрометцентру, як ви сказали, грудень-січень можна розслабитись, зима буде помірною, так? Але насправді передбачити, якою вона буде, просто нереально. До складних умов потрібно бути постійно готовими, і якщо вже ситуації патові, маємо надію на рятувальників. Розслабитися можуть громадяни, так? Водії. Ми ніколи не розслабляємося, тому що ми це все розуміємо, є практика. Хто не має досвіду, той не може далі якісніше поліпшувати ситуацію по розчищенню і отриманню доріг. Тож, повернуся до рятувальників. Чи мали діалог із рятувальниками, наскільки вони готові до надзвичайних ситуацій? У нас, на мою думку і на думку громадян Рівненщини, ДСНС області – один із кращих підрозділів держави. Сьогодні буквально у мене була нарада з приводу, в тому числі, і надзвичайної ситуації по зимі.
вони готові, вони забезпечені паливо-мастильними матеріалами, у них працює техніка, якісна працює техніка, у них оновлений парк автомобілів, і найспокійніше нам, що у нас є таке ДСНС, яке кожен раз приходить на допомогу нашим громадянам і оперативно реагує. Це заспокоює, відверто кажучи. Так. Пане Сергію, ви знаєте, що за вимогами закону взагалі немає такої вимоги, що обов'язково автомобілі мають перезуватися на зимову резину. Це якби рекомендації. От мене саме турбують рейсові автобуси, от які до населених пунктів. Чи контролює якось область цей процес? Чи всі перевзуваються? Чи в належному стані автомобілі? У нас є управління транспорту і промисловості. Відповідає за організацію дорожнього руху спільно з нас поліцією в області. Перевезення громадян, в першу чергу, це їх безпека життя. І ми не допустимо, щоб на трасу виходили автобуси, мікроавтобуси, які мають неякісну резину, і що є загрози для здоров'я, життя тих людей, які там будуть знаходитися. Тому це тут... Не знаю, знаєте, як на це питання відповім? Для нас законодавство в першу чергу, але якщо ми бачимо, що є загроза життю і здоров'ю громадянина, чи це медицина, чи це перевезення, чи це надзвичайні ситуації, ми реагуємо в першу чергу таким чином, щоб зберегти життя людей. Все, знову ж таки, повертаюся, з ваших слів, все під контролем. Якщо говорити про великогабаритні автомобілі, такі як фури, під час саме надзвичайних таких опадів великих, чи передбачаються майданчики, де фури можуть перечекати той період, коли снігопади закінчуються? Дороги, які будуємо, у них є нові проекти, там є речі безпечних майданчиків, в області їх існує багато. Дійсно, у нас не на всіх відрізках наших державних трас є можливість обочини, але якщо брати практично, на 10-15 кілометрів є місця, де можуть зупинитися важка техніка і великі автомобілі, які перевозять вантажі на території України. Це за бажанням водіїв чи все-таки вимога? Іноді буває таким чином, що ми бачимо, що є замет, є можливість, ну, є вже потенційна зупинка транспорту, тоді реагує нас поліція, і були такі випадки, коли транспорт зупиняли для того, щоб оперативно зайшла техніка і розчистила відрізок дороги. Ви розумієте, що є багато снігу, для того, щоб працювати і оперативно ліквідувати надзвичайну ситуацію, треба, щоб дорога не була з транспортом. Для цього нас поліція активно і якісно реагує. Ви впевнено говорите про те, що область готова до зими? Область готова до зими. Чи все-таки є слабкі ланки, над якими потрібно працювати? Слабкі ланки – це людський фактор, і відношення кожного, хто на своєму місці, має виконувати те завдання, яке поставлено у випадку надзвичайної ситуації під час зими. Як впливатиме обласне управління на цей людський фактор, про який ви говорите? Ну, мабуть, це скрізь найважче. Людський фактор – це, в першу чергу, стимул. Тому що люди, які працюють, вони повинні отримувати заробітну плату своєчасно і достойно. Якби наше завдання – це якби основне для того, щоб заохочувати людей. Ми максимально контролюємо, щоб заробітну плату люди отримували. І також би хотілося б поговорити, минулого року активісти дуже допомагали боротися із складними погодними умовами. Чи, скажіть, будь ласка, чи цього року плануєте залучати активістів? З активістами під час нарад не спілкувались. Конструктивних активістів завжди готові слухати по всім питанням, які пов'язані з життям Рівненщини. Якщо буде таке бажання, у них, я думаю, є контактні телефони, як взаємодіяти. І бажано, якщо дійсно будуть активісти, але я думаю, що сьогодні служби будуть так працювати, що не потрібно буде залучати. Але у випадку, як потрібно залучати, контактувати з тими, хто відповідає, і робити це більш-менш планово і в координації з тими, хто контролює процес в області. Дякую вам за сьогоднішній наш діалог. На таких словах, що область готова до зими, будемо завершувати наш ефір. Сьогодні поряд зі мною у студії був перший заступник голови ОДА Сергій Подолін. Гарного вечора. До побачення.